Цікавий пост був у компанії Up, так? Вони вранці написали, що літак був початково запланований в Київ. Так було на Флайт Радарі. так? Ми це всі вранці бачили. Але Міністерство внутрішніх справ, по ходу польоту літака перенаправило його в Харків. Ну і ми розуміємо, що загально. Львівська держава... ода не керує польотом Ні, літака? Ні, я ж, я ж розумію. Я кажу, що це ми говоримо загалом про владу. Руслан Кушулинський. Ви мали що сказати? От, в, в чому проблема? В людях, от, от нам сьогодні важливо розібратися. Це в людях проблема, чи все-таки в комунікації з людьми влади загалом цілої українською? Що робить батько, коли захворіла дитина невідомою, страшною хворобою? Лишає все кидає, все бере гроші, які залишилися. Шукає найкращих лікарів, шукає найкращу лікарню для того, щоб не втратити дитину. Що робить син, коли захворіла мама страшною якоюсь хворобою? Лишає все. Бере гроші, шукає найкращих лікарів, шукає найкращу е, лікарню, де можна вилікувати. Що є найкраще сьогодні в Україні? Як би мав діяти батько нації? Він би мав казати, наші українці може, ми я не знаю, може, захворіли, ми маємо дати їм найкраще лікування. Де найкраще підготовано? Феофанії. Якщо ти не можеш зробити феофанії, скажи. Наші рідні захворіли. Ми маємо дати їм все, що завгодно. А не вибачайте, щоб очі не бачили, десь Бог знати куди. Чи Санжари, чи Тернопіль, чи Львів. Вони самі не знали, насправді, був план А, план Б, був Тернопільська область, і це було все розписано. Просто в Тернополі встали люди. Потім подумали про Львів. Невідомо, як були. Але ти маєш це зробити. Я розумію юридичну складову. У нас немає надзвичайної ситуації. Відповідальність повна на прем'єр-міністрі. Що мала зробити міністр охорони здоров'я? Я розумію, що це вже наслідки реформи, коли вторинка мертва, практично, нема про що говорити, і нема з ким говорити. Товариство навіть, вибачте, будь ласка, не то, що ну, скажімо так, повітря має зберігатися на місці кондиціювання. А, вибачайте, навіть туалет не може виходити в загальну каналізацію, воно має бути закрито. Ніхто з цих лікарень не був готовий ні в Тернополі, ні у Львові, ні в Санжарах. Те, що сьогодні прем'єр-міністр не справився з цим, з цим завданням і перекинули це вже на Нацгвардію, це вже такий вже, вибачайте кінцевий варіант. Але те, що центральна влада не дала відповідь. Суспільству, як вона буде захищати людей і скинула людей на людей оце є величезна проблема. Руслан Кошулинський, що ви можете сказати про те? Ви були тою людиною, яка фактично тоді скликала парламент, яка проголосила, що ми знімаємо владу Януковича, що ми її не визнаємо і що ми рухаємося в зовсім іншому напрямку, і фактично, вже з 21 лютого все стало інакше в Україні, з 22. го А як ви зараз на це дивитеся? Навіть порівняємо 20 лютого 14-го і сьогоднішній час. 20 лютого перше коли я головував, коли я зібрав парламент, нагадаю, опозиційних до Януковича депутатів, всіх, всіх, всіх разом взятих, дай Бог 180 Не всі прийшли, бо страшно було прийти через Майдан. Треба було припейтися. І треба було дотягнути, щоб було 226, щоб це було законно, щоб це проголосувала більшість. Ми їх всіх зібрали. І перше голосування, яке сказав голосувати, в честь загиблих на Майдані. Всі голосували стоячи. Всі. Не було жодного регіонала в сесійній залі, який би сидів, або собі дозволив би сидіти і голосувати сидячи, шість років минуло, зараз народний депутат. З парламентської більшості так. дозволяє сидіти під час вшанування пам'яті загиблих. Оце є наслідок. І жодної реакції про владної фракції, про його виключення, про засудження. В носі вони мали. Вони мають свою ідеологію. Вони, вибачайте, всіх нас мали в носі. Оце є наслідок того, що ми на превеликий жаль, так, і це й до мене є претензія, Що ми не зробили тих кроків. Які б унеможливили. А закон про амністію хлопців, дівчат, яких реально хапали беркутня і сажали, був ухвалений 21 лютого. Ми зразу його ухвалили 21 лютого 2014 року. Тому що всіх просто пакували. Хто вийшов на вулицю, де б він не був. На Хрещатик зайшов, на Майдан, пакували. І не тільки в Києві пакували масово отаке таке масово е, наших людей били і пакували зразу. І тепер тих, яких виходили, мали свою позицію, які змінили країну. Тепер ця влада хоче визнати, що це неправильно не було. Це, це просто не вкладається в голову. Оце є наслідок того, що на превеликий жаль не було навіть на юридичному, на законодавчому рівні за останні шість років жодного закону про покарання за невизнання революції гідності. Немає покарання за невизнання. А я ще нагадаю: а відкриваємо підручники в середній школі і почнемо читати, скільки там величезна кількість дітки знають по прізвишно. Останній приклад: далеко не підемо нашого земляка-побратима мого Кушневича, вбивця все суд. Він же все відпускають додому. Хай сидить вдома. Він навіть не в цюпі. Під домашній арешт суд віддає. Як можна на це реагувати спокійно? Ніяк. Ну от власне. Яка інформаційна кампанія? Про що ми говоримо? Відсутнє. Давайте відсутні? так. Відсутні. Це що будемо розповідати зараз в школі? Що в нас, вибачайте, немає жодно, жодної лікарні, в якій немає умов приймати таких людей. Давайте це ми будемо розповідати. Чи е, завдання влади? Перше, якщо люди вийшли на вулицю, винна влада, крапочка. Не люди винні, влада винна. Друге, влада винна в тому, що вона місяць часу. Не виділили жодної копійки для закупівлі, для переобладнання, для встановлення. Приходимо, беремо телефон, набираємо керівника головного лікаря інфекційної лікарні міста Львова Львівської області, одної з найкращих лікарень. Питаємося: ви за місяць часу маєте достатніх препаратів, починаючи від спецношів, закінчуючи спецреспіраторами і спецхалатами або спецможливостями е, певних наметів там, де людей зб. Цим коронавірусом, їх перебування ні, не маємо. То яка комунікація? Що будемо людям розказувати? Влада буде розказувати. Влада зобов'язана діяти, взяти гроші, закупити, не в себе купити, немає в себе за кордоном купити. Хворіють її діти і доповісти суспільству. Ми зробили все, що ми можемо. Оце має влада зробити, а не роздавати листівочки, мити руки. Це вторинне, це вже наслідок того. Перше, що влада мала зробити, оце мала зробити гроші і купити, закупити і всі повідомити. Ми зробили все для того, щоб не переживайте гроші. Виділені закуплені всі препарати, які є для потреби. Це мала зробити відповідна вертикаль виконавчої гілки влади. Вона цього не зробила, вона закрила рот, що треба робити. Люди не знають, що відповідно люди виходять на вулицю. Ми переживаємо Виниківські лікарні. Один душ, один душ, душова кабінка і за свої гроші лікарі зробили. Як розміщати там Це людей, щоб перелякати? От і які комунікацію з ними робити? От для цього влада і є. Ми дві гроші платимо, щоб вона за наші гроші нас захищала. І тому звинувачувати людей, що люди вийшли на вулицю, а як вони інакше мали реагувати? Вони не знають, що станеться завтра.